Розпочалася сесія жваво. Одразу три міських обранці прочитали тексти звернень щодо вищих органів державної влади. Вимагали не чіпати мовний закон, гарантувати збереження українських традицій та навести порядок у енергетичній галузі. В моєму місті Хмельницькому порушення головного закону життя української нації відбувається щогодинно і щоденно. В торгівлі, оформлення закладів і реклама повселюдно іноземними мовами. Тепер депутатський корпус буде у повному складі. Раніше із різних причин два депутати припинили свою діяльність. Їх місце зайняли наступні у списку. Хмельницька міська виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом Хмельницької міської ради на чергових виборах депутатів Полудніцин Олександр Федорович. Зміни до міського бюджету чи не головне питання сесії. За словами мера, під час жорстких карантинних обмежень місто втратило чимало коштів. В основному недоотримали через несплату податків. Ми перевиконували бюджет за перший квартал і хотіли, по суті, довиділяти понад 100 мільйонів гривень на будівництво, ремонти, доплати і так далі. На жаль, коронавірус вніс дуже серйозні корективи. За квітень ми мали вже невиконання 46,7 мільйона гривень, за травень мали 38 мільйонів гривень. Зокрема, із запланованих коштів на ремонт доріг доведеться забрати близько 15 мільйонів гривень. На жаль, ми суттєво зменшили фінансування цієї статті бюджету. На цій сесії було знято близько 15 мільйонів гривень. Відразу в міському бюджеті у нас було понад 40 мільйонів гривень. Відтак частина об'єктів робитися не буде. Також депутати вирішили послабити обмеження щодо продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв на території міста. Відтепер придбати цю продукцію можна буде на годину раніше, з 10 ранку. Ну і тепер це рішення повноцінне, чинне. Ніхто не має права в Хмельницькому продавати алкоголь поза цим рішенням. Якщо він це робить, це передбачає відповідну адміністративну відповідальність. І поліція, і муніципальна дружина тепер вправі спокійно складати протоколи. Максим Посполіт та Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.